Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти трошки, як я формую свої помідори. Навіть не як я формую свої помідори, а як я формую їх у липні. Звичайно, про формування помідорів повно відео, але мені здається, що вони занадто правильні. Тобто вони все по стандарту, все правильно. Зараз вам покажу, от вам на прикладі помідорки. Картопляний, листок картопляного типу. Не знаю, як вона називається. Ще бірочки, маю бірочки повісити. Але от наша помідорка вже в'яже кісті. Слава Богу, незважаючи на складні погодні умови і дощі, і фітофтору, помаленьку в'яжуть. От дивіться, ще хочу вам показати. Дивіться, які вже нижні кісті гарні. Опа! Дивіться, опа! Ну, слава Богу, з Божою допомогою, думаю, що ми наші помідорки спасемо від цих дощів. Так, вертаємося до нашої помідори. Значить, можна щодо формування. Ми маємо вибрати для себе, тобто, вибрати який шлях. Ми формуємо помідор для того, щоб просто в неї красуватись, щоб вона існувала. І ми, відповідно, даємо підкормки такі легенькі, там, зелене добриво, даємо там якусь травичку, даємо дріжджі. Чи ми хочемо набратися врожаю, щоб помідори були відрами. Дивіться, є загальне правило, щоб, тобто, от, в відкритому ґрунті, всі, от, в мене ця помідора, в мене це детермінантна, це буде середньоросла, ну, я думаю, десь 1,20 м вона буде, більше вона не буде. Але, тобто, за правилами, її треба сформувати в два стебла. Давайте подивимося, скільки в мене тут стебла. От, раз я залишив, два, три, і ще тут вже пасанок є, чотири. І я вам гарантую, що на цій, от за рахунок цих, от, чотири штуки, ну, чотири, раз, два, три, чотири, там ще пасанки, ну, ладно, не рахуємо пасанки. За рахунок цих стебел, чотирьох, ми отримаємо повну врожай з цієї помідори. Але це метод для тих, хто підкормлює помідори. Тобто, треба чергувати підкормки мінеральні, органічні, наприклад, зелене добриво, чергувати з кальцевою селітрою, з комплексним добривом. Кожний тиждень помідорам треба давати підкормки. І по листу треба давати, відповідно, мікроелементи, макроелементи давати, амінокислоти. Ну, це не дуже так важко, це одним препаратом став, все покропив і цей. І підкормочку по пів-літри на кожну помідору дати підкорм. Крім того, це вже в мене тут 4 стебла. Бачите, нормально собі помідорка цвіте, стебли, стебель, ну, такий ще, досить такий, що ще можна йому дати, помогти дати азоту, кальцевої селітри, щоб він ще погрубшав. Але він, я вам гарантую, що вона вся буде в помідорах. Крім того, зараз, в липні, зараз вже, тобто, 30 липня я всі свої помідори, верхи я зрізаю. Але до цього часу я всі пасенки, от, отут пасенок, бачите, отут пасенок, оцей пасенок, оцей я навіть ніколи такий пасенок не видираю, отут пасенок, бачите, отут пасенок. Я ці всі пасенки, я чіпати не буду. Вони всі зацвітуть. Всі зав'яжуть помідор, і аж тоді я підріжу верхи. Ну, в принципі, ця, якщо помідора, то може вона і сама завершкується. Але я вам просто говорю, наприклад, там на високорослі. Я навіть не буду себе навантажувати, вибирати якісь помідори. Всі помідори свої середньорослі, детермінантні, високорослі, я в липні всі пасенки, я залишаю. Вони всі відцвітуть, і на кінці липня я їх обріжу. Але і будуть, вони всі будуть з помідорами. Але, тобто, якщо в кінці липня ми обріжемо, помідори треба, щоб 40 днів, щоб вона достигла. Тобто, цілий серпень, і в нас ще 10 днів вересня, гарна погода. Ну, в нас вже є і більше гарної погоди, але за 40 днів помідори всі достигнуть. Але, ще раз повторю, це для тих, хто робить
підкормки помідорам. Тобто треба давати нормальні підкормки, щоб помідори розвивалися. Якщо ви даєте слабенькі підкормки, там дріжджові, я не знаю, там чим, там зелене добриво, це рахується слабенькі підкормки. Ви помідори ці всі, вам треба тоді в 1-2 стебли. А якщо ви хочете нагрузити максимально помідору і отримати врожай, можна за таким методом попрацювати. Ще одне, мало не забув. Чого добре залишати більше таких от стеблів, пасинків? От зараз в нас такий, от сьогодні я працював своїми помідорами, от в мене от зараз на такий момент, дивіться, які помідори. У нас ліс такий трошки з помідорів. От я працював своїми помідорами, і дуже багато верхніх от верхушок, от, наприклад, на дуже на багатьох верхушках була фітофтора. Якщо ви, наприклад, залишаєте два стеблі, от один і два. Один зрізали, вже половина врожаю у вас нема. Ви чекаєте, може там якийсь пасинок відросте. Але якщо у вас є страховочні пасинки, наприклад, не треба 4, може тут і можна і менше покидати, може тут і може трошки буде і перегруз, її не зрожаємо, але ми ще побачимо. Але якщо у вас більше 2, наприклад, 3-4, ви спокійно, от я сьогодні спокійно собі, де є фітофтора, багато, от багато, на багатьох помідорах зустрічалися на верхушках фітофтора. Спокійно зрізай, і навіть я за це навіть не переживаю. А коли у вас один він, ну ви самі розумієте, і вам не треба пояснювати. Тому, звичайно, формування помідорів по правилам – це все добре, але деколи треба трошечки від правил відступати і трошки аналізувати і самому приймати рішення. Отаке відео. Всім дякую за увагу. Формуйте гарно свої помідори. Всім гарного врожаю, без фітофтори, рясних помідорів і мирного неба.